Отже, в Лимані тут теж пекельно складна ситуація, особливо, якщо ми говоримо про ділянку від Тернів до Ямполівки і до Тольського. Фактично, ось ця ділянка фронту зараз просто неймовірний тиск вона відчуває. Є повідомлення про те, що підрозділи і аж із Дальнього Сходу сюди зараз прибули на підкріплення і вже вступають у бої. До речі, такі ж самі повідомлення є і по Бахмуту, ну до цього ми ще дійдемо. Я маю на увазі про резерви додаткові. Отже, Терни, Ямполівка з Торське. Тут, в тому числі, серед інших, тримають оборону цих рубежів 63-я механізована бригада, і їхня батарея управління та артилерійської розвідки демонструє, як відбуває велику бронетанкову колону окупантів. Це реальний штурм, доволі таки значний штурм. До речі, повідомляють, що зараз уже в силу після того, як прибули ці підкріплення з Дальнього Сходу, в росіян немає навіть маленьких атак. Інколи раніше, пам'ятаєте, були маленькі штурмові групи по 3-4 людини, а зараз 20-40 осіб лізуть на штурми. Ну і ось така кількість бронетехніки, конкретно цій атаці, 4 БМП і один танк в бік наших позицій на Тернах атакував. Ну і що ми тут можемо бачити, що частина техніки наїжджає на міни, це 2 БМП підірвалися на мінах, 1 БМП потрапила під артилерійський обстріл. І решта колони, ті залишки, це БМП і танк, відступили. Хоча тут є і результати видні попередніх проявлені попередніх атак окупантів, де ще низка танків була знищена ось на цих рубежах. Від 63-ї бригади відео з'являється просто величезним каскадом подій. Направду, ну, вони тут дуже добре стабілізували ситуацію, і зараз вороги тільки збільшують, так би мовити, своє кладовище техніки саме у районі цієї ділянки фронту: Терни, Ямполівка, Торське. Ось вам, будь ласка, не лише 63-та, але й 45-та артилерійська бригада. Вони також володіють дронами, і вони показують свою, відповідно, звітну роботу по ураженню ворожої техніки. Ну, дочекається, зараз буде дуже цікаве відео, яке покаже справді реальне кладовище, ще більше, ніж ось те, що зараз тут є. БМП з боєкомплектом вражають дрони 45-ки, вражають Тигр, це їхня, ну, така спеціальний автомобіль, так, спецтранспорт. Ну і найважливіше ураження, що ви бачили, це був Санцепьок, чергова реактивна система залпового вогню. Санцепьок, це ТОС-1А, старіша її модифікація. Вона не найбільш досконала, але вона доволі рідкісна, така мавпочка в російській армії. Не найбільш досконала в сенсі того, що її дальність складає, коли не помиляється, до 6 кілометрів, відповідно, її потрібно близько до лінії фронту під ганяти, і тоді вона стає вразливою ось для таких ударів, зокрема і наших FPV-шок, роботу яких 45-та механізована бригада ось тут, саме на Лиманському напрямку, Терни, Ямполівка, Торське, вона й продемонструвала. Ну і справді вишенька на торті щодо цього спрямування, це ось це відео, яке з'явилося учора. Що показує це відео? Один із бійців в Твіттері виклав фото, фактично він зазначає 3 квадратні кілометри території, от на яких, подивіться, скільки техніки. Це на 3 квадратних кілометрах. Скільки залізяча, скільки броні втрачені в окупантів на цих рубежах там з'явилося. Направду, Орда продовжує просто саме сюди зараз гнати дуже багато своєї техніки в напрямку Терні безуспішно. І це, ну, як жартома зазначають наші бійці, це Терни, Лиман, Лиманський напрямок, це одне із тих місць, де набивається статистика по знищеній техніці для зведень Генерального штабу. Ну, ми, власне, це можемо бачити, даруйте, на власні очі. Це просто феноменальні втрати. Це, звісно, не ті втрати, які були під Авдіївкою, починаючи з 10 жовтня, так? Вже зараз трішечки це забулося, але там теж були десятки, сотні танків і інших одиниць бронетехніки, військової техніки. Ну і ось зараз нова така собі точка Авдіївка. У нас, знаєте, в окупантів така паноциклічність є. Спочатку в них була район Білогорівки з штурмуванням Сіверського Донця у травні 22-го року, потім 23-му, на зламі 22-го і 23-го, це був Вугледар. Донедавна це була Авдіївка, ну і ось зараз новий такий собі пекельна просто прірва, знаєте, клоака їхньої бронетехніки формується у районі Тернів. Це те, що по Лиманському напрямку. Хоча якихось значних змін на фронті тут не фіксується, не зазначається, нічого подібного. Утім, варто сказати, що дуже виснажливі і складні бої тривають в Білогорівці. Тут наші десантники тримають оборону, серед інших. Ну і, от, власне, Білогорівка
вкрай складна ситуація, але допоки можна говорити, що вона є контрольованою. Перейдімо до Бахмуту, і тут теж непроста ситуація, от вкрай непроста, особливо на північному виступі Бахмуту. Ви бачите ці населені пункти, Хромове, Іванівське, насамперед до них ми апелюємо, ну і Богданівка. Отже, у нас Богданівка ось, північ, і Іванівське, і ще трішечки південніше Кліщівка. Можна говорити, ну ж таки, про цих три населені пункти, як і на Лимані було Ямпелівка, Терне, Торське, так і тут Богданівка, Іванівське, Кліщіївка. Що маємо тут? Важко Богданівці, тобто це найпівнічніше село ось тут. Тут реально складна ситуація, але, як повідомляється, що, на щастя, біля цього села є підготовлені бетонні позиції. І в них росіяни вперлися, і далі ніякого руху, ну, просто він стає неможливим. Ну, як відносно, все стає можливим рано чи пізно, якщо, звісно, розбирати ці бетонні укріплення довго і нудно, але, в принципі, ситуація тут, ну, вже ми можемо бачити її, як відносно стабільною впродовж останніх тижнів двох, напевно, що. Відповідно, росіяни перенесли основний свій удар в район Хромове-Іванівське і трішечки південніше на Кліщіївку. Ну, найбільше, це якраз таки Хромове-Іванівське. Тут зараз тривають і наші контратаки, і штурми від окупантів. Бої йдуть за крайні посадки, ось уже біля села Іванівське, тобто далі тільки воно. Як воно буде розгортатися далі, не беруся сказати, але, знову ж таки, є відчуття і враження, і сподівання, що в них не буде стільки ресурсів, щоб дійти аж до самого часового яру. Тому що тут перепад по висотах, ось те, про що я там розповідав на Куп'янщині. А висоти – це важливо у контексті бойових дій. Так ось, тут перепад по висотах ще більший. Утім, вчора один телеграм-канал, скажімо так, близький, за моїми оцінками, до нинішнього, ну, він, по суті, є начальником Служби зв'язків з громадськістю сухопутних військ, хоча формально таким є Володимир Фітьо, але я маю на увазі Іллю Євлаша, неважливо хто, важливо, що це офіційна особа, і за моїми спостереженнями він близький до цього телеграм-каналу. Так от, ця спільнота, вона повідомляла про те, що сюди під Бахмут прибуло угруповання військ противника з числа бурятів. Ось, ну, це не жарт. Бойові буряти, нова їхня хвиля з'явиться найближчим часом, вочевидь, у Бахмуті. І, до речі, я ще от по бахмутському напрямку повідомлю ось таку. Що це таке? Що це за карта, мапа від французького осінт-аналітика Поля Волян? Він стверджує, що якраз в районі Іванівського, ось те, що виділене червоним кружечком, є розширення сірої зони. Ну, це такі... Це зміни, які важко оцінити в динамічному режимі, тому що, направду, тут надзвичайно динамічна лінія фронту. Не стільки, можливо, тут, скільки на інших ділянках, але загалом ось точної картинки в голові, ну, в мене, я вам точно не можу її ствердити, якщо хтось з аналітиків, я не беруся казати, що якщо хтось з генералів розуміє точну картинку, хоча мені здається, що інколи і не всі генерали прекрасно розуміють, що там відбувається, так от і аналітики, так точно, повірте, до кінця правдивої ситуації картинки знати не можуть, інколи бійці не знають, що втрачаються сусідні позиції або відбуваються сусідні позиції, тому зараз просто надзвичайно такий вир цілий подій відбувається на фронті.